Липове, Степне, Березне. Після Березного зразу нас під Іловайськ, третю батарею нашу. Що, надивилися, набачилися, натягалися снарядів до градів. Сказали командира стріляти, значить стріляти. Угу. Було, як ми відходили навіть. Перед нами стояли самоходчики. Тож з 51-ї бригади їх тоді в плен взяли. Саме головне, що ніхто нічого не сказав, що відходимо чи що. Просто на другий день вже дзвонять у нашого командира, питають, чи техніка. Вони навіть не цікавляться, чи люди живі-здорові, чи техніка ціла. Більшу половину хлопців, хто в плен взяли, то повбивали там. Танкістів, піхоту, противотанкістів, ті, що спереду стояли. До цих пор не знаю, де пару хлопців. Попали так само тоді для того Іловайська. Мій однофамілець Краснопера теж попав в плен. Теж. До цих пор не знаємо, де він шов. Як я тоді розумів? У мене навіть дід ветеран був. То він там ще приходив, нас ще розказував, як там на війні, що там на війні. Та я ніколи цим не цікавився, поки його не побачив на власні очі. Зараз, думаю, наші діти теж будуть гордитися своїми батьками, але теж не будуть уявляти, що це таке війна. Це теж ніхто уявити не може. Що на полігоні тут ровно, що там, то зовсім великі, ну, велика різниця. Як ми на війну уявити? Наприклад, був би я навіть журналістом, я теж всього не показував би. Того, що там відбувається. Це навіть, наприклад, подумайте самі. Матері сидять вдома, дивляться ті новини. Їхні діти там. І що будуть все показувати, скільки там загинуло, скільки того всього. Тож не в кожне залізне серце. Якщо будеш постійно думати, що там от завтра нас там розстріляють, чи що там завтра щось станеться, таким не місце на війні просто. Приїхали осінню, вересні місяці сюди, Володимир, на ротацію. То після ротації з нашої колишньої батарейської поїхало 15 людей. А ті всі то не звернулися в частину, рахували їх СЗЧ-шниками. У мене такої думки навіть не було. Я знаю, що артилерія, що в піхоті я служив, да, там хлопці на передовій стоять, може. А що артилерія стоїть від фронту 20 кілометрів, 25. Це сильно страху такого немає. Мені точку зору вже вигнати їх і все. Командування не дає. У них свої мислі насчет цього.